У Коломийському районі і в місті Коломиї функціонувало 63 пришкільних відпочинкових табори, значить 49 по району і 14 по місті Коломиї. 10 було в місті Коломиї при школах і 4 позашкільні табори. Початок оздоровчого періоду почався з 1 червня і закінчився 16 червня. Значить, за цей період часу і службою було здійснено моніторингове дослідження, це водопостачання. Значить, було зроблено 37 досліджень на бактеріологічне дослідження води і 14 досліджень на хімічні показники. Значить, по бактеріологічних показниках вода в більшості не відповідає вимогам. Ми керівникам направили приписи всім, щоб до нового навчального року всі почистили джерела водопостачання. Також службою було зроблено, ми всім директорам школи роздали хлорні патрони, хлорний розчин для того, щоб проводилась дезінфекція криниць. Ну, на жаль, ми бачимо, які погодні умови. З початку червня перепадали сильні дощі, і після дощів у нас джерела водопостачання, це є верховодки, можна так говорити, і при випадінні осадів вода в криницях підіймається, і вона не відповідає вимогам. Також у нас у районі працює один стаціонарний оздоровчий табір, це Прикарпатські зорі. Розпочали свою діяльність з 1 червня. Оздоровлення проходить 21 день. Вже 21-го буде закінчуватися. Відпочиває 95 дітей з Івано-Франківської області. Ми виїжджали, брали на дослідження і воду, і продукти харчування, навміст нітратів, на калорійність. Ну, слава Богу, все під контролем, все відповідає вимогам. Директор на місці. Кожен день через день ми дзвонимо, бо кожен день виїжджати не можемо, але два рази на оздоровчу зміну ми відвідуємо цей заклад.